Далі з нами на зв'язку Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, вітаю. Вітаю вас. Вчора весь світ, я не побоюся такого перебільшення, і це не є перебільшення, весь світ здивувався, коли побачив кадри з британським прем'єром Борисом Джонсоном у Києві. Ніхто не сподівався, що один з лідерів Великої Сімки особисто приїде провідати українців, зустрітися з президентом і зробить це от в такий відкритий і зухвалий фактично спосіб. Скажіть, будь ласка, чи можна сподіватися, що це не останній такий сенсаційний візит? Ну, я хочу сказати, слово сполучення «провідати», мабуть, не зовсім тут доречно. От, це була велика робота, яка почалася заздалегідь. Цю поїздку готували певний період часу. Готував президент нашої країни, готував амбасадор, який знаходиться на сьогоднішній день в Великій Британії, готували розвідки наші. От, це дійсно було в закритому режимі, і ми з вами дізналися, наші громадяни дізналися тільки в день, коли це відбулося вчора. Я можу сказати без перебільшення, що це фундаментальна річ з точки зору підтримки нашої країни, країни G7. Ви знаєте, що були досягнуті домовленості про збільшення додаткової зброї, які нам зараз вкрай необхідна для боротьби з агресором, для боротьби з рашистами. І я дуже вдячний Британії, дуже вдячний пану Джонсону за те, що він не побоявся, це треба так і називати речі своїми іменами, відвідати Київ. Більш того, з нашим президентом пройшовся по наших вулицях, нашої столиці, був на Хрещатики, був безпосередньо там, де загинули наші хлопці, вистоюючи нашу незалежність. Там, де був початок того, що ми сьогодні маємо продовжувати. Пане Олексію, але я розумію, що ми дізналися про цей візит, тому що сам Борис Джонсон і президент хотіли, щоб ми про це дізнались. Відповідно, є підстави вважати, що багато дуже цікавих візитів відбувається без публічного оголошення. Я можу сказати, що маєте рацію. Є люди, які відвідують нашу столицю. Це відбувається майже кожного дня. У нас дуже багато друзів, які нас підтримують. Але не всі вони є публічними і не всі вони з'являються на екранах наших, на екранах нашого телебачення і в засобах масової інформації. Відбуваються консультації, відбуваються зустрічі, відбувається дуже велика підтримка нашої країни з боку наших партнерів. Я дійсно це можу вам підтвердити. Наприклад, вчора у нас був в минулому міністр оборони Сполучених Штатів, який був в минулому одному з минулих урядів, в якому була вчора зустріч, з яким ми спілкувалися стосовно ситуації, пов'язаної на те, що відбувається на території нашої країни. Цікаво. Я припускаю, що у нас достатньо російських агентів, які можуть зашкодити таким візитам, тому все робиться в режимі великої таємності, і ви недавно якраз сказали в інтерв'ю журналістам про те, що апарат Ради національної безпеки і оборони веде реєстр колаборантів, які співпрацюють з росіянами, і що серед цих колаборантів є також багато людей, ну чи достатньо, скажімо, людей, які називають себе моїми колегами, тобто журналістами, і що скоро ми побачимо і буде оприлюднений цей реєстр колаборантів. Як скоро його можна буде побачити? Я хочу сказати, що за дорученням президента нашої країни ми майже, скажімо так, от через дуже короткий проміжок часу, 3-4-5 днів, як почалася ця війна, от ми почали роботу складання списку колаборантів. Потім Верховна Рада додала, прийняла законопроект, от статтю 111-1, от яка має на меті, скажімо так, юридично закріпити це звання. От не зовсім приємна для людини, яка буде мати таке звання. От ми до всіх органів обласних військових адміністрацій звернулися до всіх міністерств, до всіх відомств з відповідним запитом надання апарату Ради нацбезпеки і оборони інформації про тих людей, які вони вважають колаборантами. Після цього ця інформація передається в Службу безпеки України, яка її відпрацьовується. І вже після того, як буде відпрацьована Служба безпеки України, ми з вами будемо мати публічний список. Ще раз наголошую, треба проходити юридичну процедуру. Я б залюбки, звичайно, вже сьогодні мав би велике бажання тих, які дійсно є колаборантами, вже називати речі своїми іменами, але як людина з посадою, я зараз не можу цього робити, треба пройти певну процедуру. Але ми з вами їх бачимо майже кожного дня, ми бачимо, хто зголошується працювати з терористами, з рашистами, ми бачимо тих, які
були дуже багато на засобах масової інформації, виступали перед 24 лютим так, що там неньку любили так, що його передати не можу. А зараз ми бачимо, що вони з'явилися в колаборантах. Більш того, я звертаю увагу, що коли почалася ця агресія, дуже багато відомих політичних діячів вели свої блоги, вели свої, скажімо, вели активну медійну кампанію. А після 24 лютого вони раптом зникли. От. Причому це діячі, які представляли наші політичні партії, ті, які представляли надії України, тому що у них був певний рейтинг, у них була певна честь, у них була певна совість. Зараз у тих, яка була честь і совість, невідомо в якому напрямку зараз ділася та честь і куди ділася та совість. Ну як, в якому напрямку? Частина з них втекла за кордон. Це, до речі, ще одне моє запитання, тому що є випадки вже зафіксовані людей, чоловіків призовного віку, які нелегально потрапляють за кордон, уникаючи служби в Збройних силах, якщо їм приходить повістка. Ви повідомляли про те, що всі будуть на уважному олівці наших спецслужб, і потім, коли повернуться, то їх спитають. Але я підозрюю, що раз вони виїхали нелегально за кордон, то вони можуть так само нелегально повернутися. Як в такому випадку довести їхнє перебування і втечу за кордон від українського законодавства? Я хочу всіх заспокоїти і можу сказати, що в сучасному світі, я вже неодноразово це казав, це зробити неможливо. В сучасному світі ви нічого не можете приховати. І перебування тої чи іншої людини, от, воно рано чи пізно буде відомо. Тим паче, що мова йде не про десятки, сотні тисяч людей, а мова йде саме про тих відомих людей, про олігархів, про так званих депутатів, чи то минулого скликання, чи то цього скликання. Цих людей не так багато. Більш того, я можу сказати, що ми маємо так само на сьогоднішній день розуміння по певним особам, особливо ті, які були, умовно кажучи, київськими забудовниками і багато інших таких речей, які мали відношення до багатьох процесів, які відбувалися в нашій державі. Ми так само це відслідковуємо, ще раз наголошую, навіть якщо вони в якийсь спосіб потрапили за кордон, це не значить, що вони не збираються повертатися. У них є наш паспорт, рано чи пізно війна закінчиться, і кожен буде розуміти, хто добув в такі часи, які країні потребувалася допомога. І на обов'язково в Збройних силах. Нема можливості служити в Збройних силах, міг по-іншому допомагати нашій країні. Дуже багато зараз у нас роботи, і могли би по-іншому допомагати. Але вони знаходяться, хто в Монако знаходиться, хто в де ще знаходиться. Зараз є ціле, скажімо так, поселення зараз дуже таких заможних людей під Варшавою знаходиться. Повірте, ми розуміємо, не тільки ми, хто де знаходиться, в який спосіб вони будуть повертатися, як вони потім будуть дивитися в очі, і як це буде зараз потім відповідальність. Я хочу сказати, що депутат Верховної Ради зараз вніс законопроект один, проект, закону, який передбачає покарання за відсутність під час війни на території нашої країни. Бо всі б мали повернутися люди, які мають призовний вік і мають, скажімо так, розуміння, що вони мали б з'явитися в військкоматі. Дякую за цю інформацію. Будемо слідкувати за роботою Верховної Ради і в цьому напрямку. Дякую, пане Данілов, що знайшли час відповісти на запитання марафону. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був в ефірі телемарафону. Продовжимо.